Запрошую до центрального мікрофона генерального прокурора України пана Руслана Рябошапку. Добрий вечір, пане генерал. Добрий вечір. І почнімо, напевно, з листа, який вчора оприлюднили родини Небесної Сотні. Вони з відкритим зверненням звернулися до президента, спікера українського парламенту і до вас, як до генпрокурора. І в цьому листі теж висловили побоювання можливості реваншу старої політичної системи і його представників, а також висловили боязнь з приводу того, що справи Майдану можуть бути не доведені в суді до логічного завершення. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви ознаки такого реваншу представників старої політичної системи, і як, очевидно, це може впливати на справи Майдану? Я хотів би почати з того, що реванш, мабуть, це все-таки термін більше політичний, а не юридичний. Ми, як прокурори, ми є юристами, і ми повинні в першу чергу керуватися правом і законом. І тому, відповідно, наша задача зробити так, щоб в цій країні панувало і право, і панував закон. І, відповідно, якщо так буде, то тоді справи Майдану будуть розслідувані і, відповідно, вони будуть доведені до свого логічного завершення. Тому, якщо говорити з точки зору закону, то є достатньо перспектив і, відповідно, є достатньо підстав говорити для того, що ми не втратили перспективи з'ясувати, хто все-таки був винуватим у тих подіях, і ми не втратили перспектив довести ці справи до логічного завершення. Гаразд, якщо ви не хочете говорити про питання реваншу як політичну складову, я розумію, але тоді перейдімо до роботи вашого Офісу Генерального прокурора. Кілька тижнів тому ваш заступник Віктор Трипак звернув увагу журналістів і суспільства на те, що на ваш офіс і, очевидно, на вас як на генпрокурора відбувається медійна атака. В чому вона виявляється? Вона, мені здається, достатньо очевидна. Є певний перелік телевізійних каналів, причому досить різного спектру, які постійно, практично щодня подають якісь інформаційні новини в не досить об'єктивному вигляді і певним чином атакуючи Офіс Генерального прокурора. Ми так само можемо спостерігати це і в інтернет-просторі, і очевидно, що не можна говорити, що це випадкові речі, оскільки інформаційні меседжі, вони подаються достатньо однакові і достатньо системно, що може свідчити про таку, власне, медіа-атаку. Щодня ми можемо бачити, причому, що такі атаки піддаються різні люди, різні представники Офісу Генерального прокурора. Там декілька днів були неправдиві повідомлення щодо Віктора Чумака, заступника Генерального прокурора. Сьогодні я таки спостерігав щодо першого заступника Віталія Каська. Ну і очевидно, що практично щодня такі атаки відбуваються і щодо мене. Очевидно, ми робимо ті речі, які багатьом людям не подобаються. Це є приводом для таких атак. Ну, а ви будете звертатися до суду, щоб з'ясувати замовників? Все-таки мова йде про Генеральну прокуратуру? Ну, дивіться, перше, що я завжди говорив, ми будемо доказувати нашу правоту перш за все справами. І в тому числі тими справами, які будуть доведені до суду. А по-друге, немає сенсу просто витрачати ресурси, час на спростування тих речей, які просто не є правдою. Нам треба робити свою роботу і, власне, ділами показувати те, чого ми прагнемо зробити, і свою правоту. Раз, повертаючись до теми реваншу, в юридичних термінах, окрім згаданого мною вже листа від родин Небесної Сотні, днями був оприлюднений ще один відкритий лист, який теж адресований і прокуророві, і генеральному прокуророві, і президентові, і спікерові парламенту, але цього разу від двох колишніх беркутівців, яких певний час тому Україна віддала Росії в рамках обміну, а вони днями повернулися до Києва, і тепер у цьому відкритому листі, в тому числі і на ваше ім'я, заявляють, що вони невинні, що Майдан і Революція Гідності – це було збройне повстання з метою захоплення влади, і що вони хочуть знову брати участь у судовому процесі у справах Майдану і відстоювати своє ім'я. Скажіть, будь ласка, як Генеральна прокуратура буде реагувати на таке бажання, і в якій якості два екс-беркутівці, які віддані були Росії, можуть брати участь у судовому процесі? Ну, дивіться, перше, це те, що справа зараз перебуває в стадії судового розгляду, і, відповідно, ті люди, які були обмінені і які наразі повернулися, двоє з них, вони як були раніше підсудними, вони так і наразі залишаються підсудними. Тобто процесуальний статус у них не змінився.
Вони виявили своє бажання брати участь в судовому процесі далі. І, очевидно, здається, 17 березня буде наступне засідання суду. І, очевидно, що вони матимуть таку можливість, і в суді вони матимуть можливість доводити чи наводити докази своєї невинуватості. Ну, відповідно, на принципах змагальності прокуратура доводитиме своє бачення процесу і представлятиме докази вини, а вони матимуть можливість спростовувати докази прокуратури. Одне уточнення. Вони мають статус підозрюваних, правильно? Підсудних. Підсудних. Це якось впливатиме на запобіжний захід? Буде обирати суд їм запобіжний захід, обмеження, пересування? Ну, це рішення щодо цього буде приймати суд, оскільки я вже говорив, що стадія зараз справа перебуває на стадії судового розгляду. Вони не зникли, і, точніше, якщо вони прийдуть до суду і не переховуватимуться від суду, то відповідно навряд чи будуть підстави говорити про те, що є ризики і що є підстави для того, щоб змінювати запобіжний захід. Якщо вони не прийдуть, не з'являться в судове засідання, ну тоді будемо реагувати інакше. Дякую. Є запитання у пані Матвійчук. Пане Руслане, за тиждень Україна буде відзначати сумну річницю розстрілів на Майдані. І от справа, про яку щойно згадували, в якій в грудні минулого року були звільнені з під варти і обмінені 5 беркутівців. Ну, двоє з них були з домашнього арешту, якраз ці повернулися. І в цьому процесі обмінів Офіс Генеральної прокуратури грав, судячи з листа вказівки, який був оприлюднений, далеко не останню роль. Мені здається, що бракує чесної публічної комунікації, пояснення вас, як генерального прокурора, на якій підставі правові взагалі ці всі процеси відбувалися. Тут, можливо, я би погодився дещо з вами, що дійсно недостатньо активна була комунікація з боку Офісу Генерального прокурора. І сьогодні ми проводили зустріч в кінці дня із представниками родин загиблих на Майдані під час тих трагічних подій. І ми це саме почули від них. І ви знаєте, протягом дискусії, яка не була тривалою, буквально 30-40 хвилин, нам вдалося пояснити нашу публічну позицію. І, власне, дійсно ви були праві, що треба було це зробити трохи раніше і не було б такого гострого резонансу. Ми розуміємо, що було прийнято рішення керівництвом держави, що відбувався цей процес, пов'язаний із обміном. І дійсно Офіс Генерального прокурора мав зробити певні дії в юридичній площині, і вони були зроблені нами. Причому я хотів би наголосити, що вони були зроблені відповідно до закону. Але дійсно, можливо, комунікація була недостатньо активною. Якщо такі обміни будуть відбуватися надалі, то, відповідно, ми можемо з нашого боку обіцяти, що комунікація буде, і вона буде значно більш активною, щоб ми роз'яснили просто нашу позицію. Тобто цей лист, який був оприлюднений, ви не розцінюєте як втручання в роботу прокурорської групи? Я правильно розумію? Абсолютно ні. І там була роз'яснена наша позиція, яка була пов'язана із процесом обміну ув'язненими чи полоненими, які відбувалися на підставі рішення керівництва ДОК держав. Дякую. Пан Шабунін. Пане Руслан, я повернусь до теми реваншу, але до реваншу олігархічного, який ще більш небезпечний, як на мене, ніж реванш Портнових і компанії. Найбільша крадіжка в історії країни. Одна з найбільших крадіжок в історії світу. 155 мільярдів грошей українців виведені через приват-групою Коломойського. Справа нарешті почала розслідуватися. В тому числі вашим рішенням, вона консолідована нарешті в антикорупційному бюро. Мені здається, кілька тижнів. Про це вчора говорив директор бюро. Коли справа почала рухатися, конкретно медіахолдинг Коломойського, 1+1, чи не щодня обливає брудом і директора бюро, і вас особисто? Депутати Коломойського атакують і вас, і директора НАБУ особисто. Минулого тижня 150 депутатів «Слуги народу» президентської фракції реєструє незаконну постанову про звільнення директора бюро, який розслідує Коломойського. Допоможіть мені зрозуміти, якщо ось це не реванш Коломойського, тоді що є реваншем? І чи можемо сподіватися на справедливість цій справі? Тому що, як казав ведучий, ця історія загрожує не просто політичним реваншом. Це історія
повернення України від західного вектору, вектор Росії. Бо я нагадаю вам цитату Коломойського. Давайте відмовимося від Заходу і візьмемо 100 мільярдів Росії, яка нам їх дасть. От всі ці історії Коломойський перемагає. Раз за разом, раз за разом. Що з цим робити? Ну, складне питання. Вам його легко задавати, Віталій, як експерту. І не як представнику державного органу, тим більше органу, який підтримуватиме публічне обвинувачення. Що робити? Розслідувати. Розслідувати справу, розслідувати, намагатися розслідувати швидко. І, відповідно, показувати суспільству результати. Якщо ця справа буде розслідувана, і прокуратура зможе надати достатньо доказів винуватості у цій справі, і згодом і повернути активи, то очевидно, що ми не матимемо підстав говорити про якийсь реванш. Але наперед, знову ж таки, ми не можемо говорити щось, що хтось є винуватий, хтось не є винуватим. Давайте будемо вже перебувати в межах закону і дотримуватись презумпції невинуватості. Дякую. Пан Дейнега. Руслан Георгійович, я хотів вас запитати. Знаєте, почну з маленької ремарки, що, мабуть, на держслужбі, якщо ви не маєте корупційних і фінансових важелів, то, мабуть, єдиний спосіб утримати повагу своїх підлеглих і контролювати їх – це бути доволі потужним лідером і вести їх за собою, і показувати їм приклад, і показувати, що ти за них заступаєшся. До чого я це кажу? Я це кажу до того, що багато разів я чув, що при минулій владі були злиті справи Майдану або яка їх частина, і через це люди, які могли би бути їх фігурантами, повернулись в Україну і доволі зухвало себе почувають, розганяють інформаційні атаки, зокрема, щодо вас. Один з таких людей – це колишній заступник очільника адміністрації Януковича Андрій Портнов. Розганяє багато інформаційних атак на волонтерів, на активістів, на антикорупціонерів. От недавно причепився він до ветеранської піцерії в Києві. Це все, як то кажуть, до справи не підіш'єш. Що можна підшити до справи? До справи можна підшити його погрози журналістам. Але найбільше, як мені здається, до справи можна підшити те, що він прямо, і він цього не заперечує, погрожував вашим підлеглим. І більше того, він не просто їм погрожував, він погрожував в доволі грубій формі. Він казав, що їх буде гвалтувати, там як, куди і так далі. Скажіть, будь ласка, чи по цим двом справам, які я назвав, відбуваються якісь процесуальні рухи? І друге, скажіть, чи після такого, після того, що цих процесуальних рухів не дуже видно, чи вам вдається утримувати повагу своїх підлеглих? Про повагу запитайте у моїх підлеглих. Щодо процесуальних рухів, кримінальне провадження зареєстровано, і воно розслідується Державним бюро розслідувань, відповідно, процесуальне керівництво здійснюється нашими прокурорами. І крім того, було вжито окремих заходів, які пов'язані з забезпеченням безпеки, власне, цього прокурора. Тому справа розслідується, забезпечено безпеку з нашого боку. Ну, а повертаючись до поваги, це запитайте їх. Треба часу, щоб розслідувати конкретну погрозу, яку людина навіть не заперечує, що це робила вона? Це треба запитувати конкретного слідчого і конкретного процесуального керівника у цьому провадженні. Я не є прокурором групи прокурорів в цьому провадженні, відповідно, я зараз не можу сказати. Розуміло. Дякую. Пані Маляр. Руслане Георгійовичу, це не секрет, що рівень довіри в суспільстві до правоохоронного блоку і до поліції, і до прокуратури, і до антикорупційних органів, між іншим, низький. І звичайний громадянин, звідки він бере оцю інформацію для того, щоб вірити або не вірити. Зазвичай це два джерела. Перше – це те, як він почуває себе у безпеці, тобто такий побутовий рівень злочинності, чи він її бачить чи ні, чи відчуває чи ні, чи хтось стає з його близьких жертвою злочину. І друге джерело інформації – це гучні провадження. Тому що про них завжди говорять, і звичайна людина може відстежити, засудили там когось чи ні. А ви можете зараз простому українцю запропонувати критерій, за яким би він зміг оцінити вашу роботу? Тому що рівень злочинності зріс за останні 5 років на 20%, це показує перепис населення. Другий момент. По гучних провадженнях
практично ніхто не засуджений, я от не можу навіть так згадати. Якісь є ще критерії, як оцінити роботу прокуратури? Ну, наш підхід полягає в тому, що задоволеність суспільства роботою прокуратури має бути оцінена, власне, через опитування суспільства, наскільки суспільство довіряє прокурорам і наскільки суспільство довіряє роботі прокуратури. Що стосується посадок, то очевидно, що прокуратура не є тим органом, який здійснює ці посадки. Так? Якби в Конституцію внесли зміни, умовно кажучи, і прокурори були б і суддями одночасно, тоді можна було б ці питання задавати і нам. Але, принаймні, ми робимо багато для того, щоб ці справи були передані до суду. І ми можемо оцінювати якість роботи там за галочною системою. Чим більше галочок поставили, чим більше справ розслідували. Але це ніколи не впливатиме на задоволення суспільства тим, що відбувається, власне, з боротьбою з злочинністю. І ми плануємо проводити опитування щодо довіри до прокуратури, щодо ставлення до прокуратури. І от за такими цифрами ми будемо розуміти, наскільки ефективно ми працюємо. Тобто не на підставі такої галочної системи, а на підставі опитування людей і на підставі того, наскільки люди задоволені нашою роботою. По останнім опитуванням, які ми бачили, є певна динаміка, яка свідчить про є позитивна динаміка про те, що більше людей наразі задоволені тим, що відбувається в органах прокуратури наразі. Ну, насправді, просто ще нема що закидати. Ви дійсно мало ще при посаді, мало часу. Але я вам скажу, як людина, яка безпосередньо є в інформаційному просторі, що от ті брифінги, які вчиняв постійно генеральний прокурор попередній, і це навіть було його таким особистим стилем, вони насправді підривали довіру до Генеральної прокуратури, тому що все, що було повідомлено там і в стінах Верховної Ради, оці записи там з Мосійчуком, з Курченка, потім справа Бабченка, от всі ці речі, всі ці брифінги, зрештою призвели до того, що навіть коли правоохоронці працюють добре, по тих справах люди все одно не вірять. То ви можете, як мінімум, не брати участь у таких брифінгах. І довіра вже через це повинна зростати. Ну, я натякаю на брифінг по Шеремету. Щонайменше, принаймні, ми не анонсуємо певні процесуальні дії. І це, можливо, є одним із тих чинників, чим ми відрізняємося від попереднього генерального прокурора. Але не лише це. Справа в тому, що на місцях, там, де люди безпосередньо стикаються із роботою органів прокуратури, от, власне, там і відбувається цей контакт. І за таким контактом і люди оцінюють якість роботи прокуратури. От коли люди на місцях будуть розуміти, що їм стало легше, що злочинність, рівень злочинності зменшується, вони відчувають себе в більшій захищеності, тоді ми можемо говорити, що якість роботи прокурорів покращується, а не лише по брифінгам генерального прокурора. Стосовно резонансних справ, пане генпрокурор, от справа Шеремета. Кілька днів тому ви заявили, що зараз у слідства недостатньо доказів для того, щоб передавати цю справу до суду. Що... І ви даєте, ну, прокурори просять слідство зібрати якісь вагоміші докази. Але коли розглядали запобіжний захід трьом підозрюваним, то прокурори були ті, хто просив продовжити їхнє утримання в слідчому ізоляторі. Не полегшити на домашній арешт, як можна було сподіватися, оскільки доказів для суду недостатньо, то, наскільки я розумію, доказів взагалі недостатньо зараз у цій справі. І можна було трошки пом'якшити міру попереднього утримання. Але прокурор просив чомусь в СІЗО утримувати підозрюваних. Можете пояснити, чому? Так, це насправді трохи різні речі. Якщо взяти розслідування, кримінальне провадження, то можна виділити дві ключові стадії – це його початок і його завершення. От, власне, для того, щоб почати переслідування чи притягнення до кримінальної відповідальності, обсяг доказів має бути суттєво меншим, ніж той обсяг доказів, який повинен бути наприкінці завершення, коли завершується розслідування і коли справа передається до суду. Протягом цього проміжку між початком і завершенням розслідування і має бути зібрано цей обсяг доказів, який потім дасть можливість суду прийняти рішення. На момент, коли починалося кримінальне переслідування, коли людям було оголошено про підозру, того обсягу доказів було достатньо для початку переслідування і для початку розслідування. Але очевидно, що для того, щоб цю справу передати до суду, має бути зібрано значно більше доказів, для того, щоб обвинувачення було переконливим. І от, власне, наразі слідство перебуває, ну,
Це стандартна, звичайна процедура, передбачена кодексом, і в цій процедурі необхідно збирати додаткові докази. Ми запропонували прокурори в провадженні для органів досудового розслідування зібрати додаткові докази, були підготовлені відповідні вказівки, власне, що саме треба зробити. І, зокрема, ми акцентували роботу слідства на тому, що необхідно перевірити і докази сторони захисту, які підтверджують невинуватість тих осіб, яким зараз повідомлено про підозру. Що стосується запобіжного заходу, ми говоримо про трошки інший підхід. Там мають бути доведені, відповідно до процесуального кодексу, ризики того, що ці особи не уникатимуть суду і слідства, що вони з'являтимуться до суду, що вони не впливатимуть на суд чи свідків, і що вони не впливатимуть на докази, там не знищуватимуть їх, наприклад. І тому наші прокурори наполягали на тому, що необхідно все-таки залишити двох фігурантів під запобіжним заходом в вигляді взяття під варту. І суд з цим погодився, визнавши достатність аргументів прокурора. Дякую. І пан Собунін мав ще запитання одне. Пане Олександре, коли були щодо призначення, фактично ключовим експертом в сфері кримінальної юстиції в команді теперішнього президента. І ви були одним з тих, хто, і президент, власне, чітко говорив, що ми будемо забирати в правоохоронної системи невластиві функції, чітко розділяючи їх між органами. Восени міністр МВС Аваков говорить, ми ліквідовуємо департамент економічних розслідувань. Прем'єр з якогось диву говорить, все, МВС не розслідує економічні злочини. Дивишся судовий реєстр, нормально все вони розслідують і далі кошмарять бізнес. Реформа СБУ зупинилася. Далі управління К, далі кошмарення бізнесу. Я розумію, що зараз це вже ніби не ваші повноваження. Проте, чи можемо ми очікувати, що дана президентом обіцянка, частиною публічної кампанії про реформу СБУ, про створення БФР, Бюро фінрозслідувань, про забрання оцих економічних бандитських функцій у СБУ і МВС, таки дійде до логічного кінця? Я думаю, що так, і причому в найближчому майбутньому готується закон про фінансове бюро розслідувань чи бюро фінансових розслідувань, який, власне, цей орган має акумулювати функції розслідувань в сфері економіки від Національної поліції, Служби безпеки України, Фіскальної служби, таким чином об'єднавши ці три функції в одному органі. І тоді відповідно і Служба безпеки, і Нацполіція будуть позбавлені таких економічних повноважень. Цей закон був в парламенті, він був повернутий, по-моєму, друге читання він не пройшов, і наразі він доопрацьовується, незабаром буде внесено знову на розгляд Верховної Ради. Це один з пріоритетів у президента, я думаю, що він незабаром буде реалізований. Ну і крім того, ми зараз готуємо концепцію нову, оновлену реформи органів кримінальної юстиції, грубо кажучи, це реформа правоохоронних органів, і в ній ми теж будемо передбачати, власне, комплексну реформу не лише прокуратури, а й органів поліції, зокрема кримінального блоку, і то, що стосується Служби безпеки. Дуже дякую, пане генпрокурор, що ви знайшли час завітати до студії «Свободи слова».